everybody. This is Vova, and I'm now in my home country, in beautiful Ukraine. And now I go to the riverside because I want to swim a little bit. So this is, you know, this is very nice nature. You see the yes, it's, I'm in a village Nezvisko, near of Dnister. We come to the riverside, and this is the second biggest river in my country, and I like it very much. It's very near for my hometown, only 45 kilometers. And you know, the best things here is that you can, it's a free, you can swim free for free. You can go to the so you see the water is very clean. Because no factories, maybe less factories are on this river, this place. River is big and deep, so if you go a few meters here, it will be very deep. Show you the next video from one of my travels. So, go about the rest of the brain. No, look. Можеш так приблизити, щоб ти знав. Подробності. О, дивись, класно, так?
зараз нам таку матеріальну допомогу гуманітарну. Намет, намет найважливіший. А Василько, де та пляшка стояла, стояла? І дивись, як урвала. О, пливе, коло Василя. Угу. Пошарила. А тут якось бачиш? Ну що, ми тоді йдемо сюди. Ми тоді йдемо з Василком попробуємо закинути. Ага. Наслідки. Вочені ж будуть, кобаса горить. Це можете піднімати. За їсками. Дивись, як вони летять. Класно, ні? А з моєї кобаси капає. Два, три, чотири. Один, один. Сьогодні ми розширюємо нашу рубрику. Ні, сьогодні ми... Можемо? Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику програми «Місто Кола в гостях». Чапля летить. Де? Сліво в бок, право. Що тут вибачають, скільки риба тут? Вже на пенсії скоро. Ну, а що робити? Раніше дежурив на фермі. А чим ви відомі? 12 років на тракторі проробив. А чим ви відомі? Просто так відомий, бо тому що я всюди дещо пишу. Пишете? Так. А підніміть локатку таку, аби ми... Підніміть просто. Що? Локатку підніміть так догори. Так. Ми хочемо на камеру зазняти. Та на що б мене там вийде? Та тут. Та ж підніміть. І так вже буде видно, а так підніміть, щоб було видно, що ви робите. А, та на.
тут вийшло зблизько, село вже три корови є. Чули? Так. І так звук посеред володя, так близько зробити. Такий коментар. Нам позвали шапля. Слухай, добре би було б дійсно. Купаєшся, там щось терепер, в воді то ляпаєшся. Бесаба мучос. Мучачос. Мучачос. Знаєте? Але яка логіка? Бо тоді можна на звичайному човні. А може це якісь спортсмени? Правда? Цікаво. Дуже гарний кадр, до речі. Поїхали в ліс по дрова. Супер. На тлі того лісу, правда? Це так якби не, не кажу, це якби не з цього світу зовсім. Це якась Амазонія. Йдеш у воду? Влад. Там, мабуть, що піду. Thank you.
Посміхайтесь. Лісоруби гвіздецькі. Я не знаю, треба Інну коло мене поставити. Ви як блохин є? Давай, покажи свою граулю. Лиш, дивіться, буй собі біч. Ова! А тепер біжи у ті пусті. Ну то Рауль, я тобі скажу. І з Рауль в Паулю. Що, Олень буде? Кришти мене на цей кінжал, я йому дам. Тут лосі лиш ходять. Хіба лохів? А я за то чую, як це непрозовне віддяш. Їду, їду, давайте. Коли легко, він хоче сидіти, що? Мамо! Мамо, рибочки! Ти зараз майже не можеш. О, де оцялись голову пропів? Де ж є пиво? Весна, та й не знала, що та музика чарівна. Добре, не для мене, а для іншої. Тучий білий, теж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Я все жду, його немає, сумно так мені, а вузок все нахиляє, квіти чарівні. Світ пахучий, білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Світ пахучий, білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Ворон кряче, ворон кряче, як зелено, ритму Україну. Паде, на чужині згине. Чи побачить ще колись рідну країну? Чи в степу він упаде, на чужині згине. Треба двома руками лопати. Чуєш? Ану крикни мені. Настя! Настя! А ну що скажи? Що ти там робиш? Юля! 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 Що? Що ви там робите? Настя! Що ви робите? Рода, подъем!